Друзі, погодьтеся, початок нового сезону – це прекрасна нагода щось змінити нарешті у своєму образі, у своєму гардеробі, можливо, щось викинути, щось все ж таки залишити. Не будьте плюшкіними, не тримайте старі немодні речі у своїх шафах, не тримайте немодне взуття, не шкодуйте грошей, аби оновити свій гардероб, освіжити, бо це, направду, додає сил і, ну, нічого так не піднімає жінкам настрій, як не піти. Не тільки жінкам і деяким чоловікам ну, перестань, теж, зрештою. Ну, перестань. Є різні чоловіки, направду. Направду, але жінки... Це для вас просто як опіум піти і пошопитись. А як правильно шопитись, і що трендове і стильне буде цього сезону, власне, цієї осені, спілкуємося з людиною, яка як ніхто знає, що і як. До нас у студію «Файного ранку» завітала постійна експертка по модних штучках, це стилістка-шоперка Ольга Вінницька. Доброго ранку, Оль. Доброго ранку, Оль. Раді тебе бачити, тому що ми особисто, ведучі «Файного ранку», нічого не тямимо в модних трендах. Это не модні ведучі. Так, це трішечки не про нас, саме тому, якщо ти помітила, ми сьогодні принесли у студію ті речі, які у нас асоціюються з осінню. Так, осіннім сезоном. Ми хочемо, аби ти нас критикувала і сказала, що негайно потрібно викинути, а що все ж таки залишити. Все викинути. Це абсолютно більше, все. Це більше схоже, я не знаю, як на мотлох або... Я подумала, що це хтось щось викидає. Благодійна ярмарка. Я подумала, що це, знаєш, переважно біля таких сміттєвих баків, якщо одяг плюс-мінус адекватний, мається на увазі, він там без дирок, ну, тобто, що його можна носити, але він вже взагалі не актуальний. Люди просто беруть, наприклад, там його вивішують, так, або в таких кульках залишають. Я подумала, все що це, настільки погано. Що ви висушуєте цей одяг, поправили, зараз висушите і комусь там подаруєте якогось бездомного одягнете, там, щоб він не змерз на осінь. Добре, це звучить дуже трагічно, але тим не менше, ти у нас в студії, що варто придбати саме цього сезону, цієї осені, на що звернути увагу від кольорової гами? Розпочнемо. Від кольорової гами. В першу чергу, ну, якщо вже говорити про осінь, так, вже хочеться якихось таких кольорів більш спокійних і якихось таких, щоб от правильно розуміти, наприклад, що можна осінню носити, так? В першу чергу згадайте, наприклад, про барви осені, так? Тобто це вже тоді йдуть не такі холодні відтінки, а це такі теплі, наприклад, там всі відтінки коричневого, зеленого. Пастельні такі кольори. Пастельні, так, кольори. Далі, наприклад, зараз дуже модний, до речі, червоний колір, такий називається гострий, ну, чілі пеперс, типу, гострий перець, реально червоний. Це відтінок червоного кольору. Ну, червоний практично з сезону в сезон він актуальний, просто міняється трошки відтінок. Відтінки. Далі, якщо говорити, наприклад, про світлі такі тони, так, то це карамельні. І бажано їх з якимись такими або коричневими, щоб трошки розбавити, ну, щоб не було воно, ну, скажімо так, дуже строго. Не зливалося і не було дуже строго. Строго і нудно, щоб не було. От, голубі, такі навіть сіро-сині відтінки, так? Рожеві такі, достатньо яскраві рожеві відтінки, вони також будуть модні. І зелені. Ну, в принципі, кольори практично одні й ті самі, просто якісь лідирують більше і змінюються відтінки. І, в принципі, так само ще змінюється поєднання, так, наприклад, там модне поєднання, якщо ви пам'ятаєте, колись взагалі червоний колір з рожевим взагалі ніколи не поєднувався. То тепер це можна. Ну, минулого сезону це було дуже, ну, дуже модно, наприклад. Так. Зараз, наприклад, червоні там також поєднуються із синіми, із зеленими відтінками, із карамельними відтінками. Тобто вони, ну, постійно, тобто міняється поєднання, так? Але в першу чергу я хочу сказати, що головне, наприклад, не слідувати, що там хтось сказав, що от модні кольори, і людина повинна піти все викинути і скуповувати нове щось, так? Вона повинна подивитися, ага, ці кольори мені пасують, наприклад, я можу додати там один-два кольори, там, припустимо, свій гардероб. А якщо щось подобається, але, наприклад, не ризикує там пальто такого кольору купити, так, можна сумочку купити, можна нігті намалювати, можна губи, якщо це там якісь такі червоні. Тобто це завжди можна доповнити якимось таким елементом, який, в принципі, додасть окраси, вже освіжить образ. Так, і ти ніби і в тренді з одної сторони, так, але ж гардероб ти весь не викинула, так, не потратила дуже багато на це грошей, але попри те актуально. І для тих телеглядачів, хто заплутався трішечки в кольорах, зараз матимете можливість побачити на своїх екранах саме актуальні кольори цього сезону, ще раз їх покажемо. Це те, що ми знайшли. Ми все окей знайшли, тобто це годиться, так? Звичайно.
якщо говорити про взуття, на тобі гарні такі, зразу кажу тобі комплімент, гарного кольору. Що це, лодочки чи як правильно так, називається? Так, туфлі-лодочки. Цієї осені, чи можна поєднувати гумовці? От, чи гумачки. Є гумачки. От, я знаю, що останнім часом вони вже доволі таки потужно увірвалися в жіночий гардероб. Вони можуть бути гарними, жіночі гумачки, чи не можуть? І як вони будуть цієї осені? Гармоніювати чи не дуже? Чи все ж таки залишити там якісь класичні ботфорди чи щось інше? Наприклад, на модних показах, які вже відбувалися за кордоном, я помітила таку тенденцію, що дуже популярне масивне взуття. Так. Величезне. Так, так. Якщо говорити про саме такі гумові чоботи, ну на осінь я вважаю, що це один з таких елементів в гардеробі, який повинен бути необхідно. І в чоловіка, і в жінки, тому що особливо в нас, погодні наприклад, умови. Так, погодні умови, це щоб нога була суха. Але те, що показують на показах, не означає, що його треба втілювати ну, в життя. Тому що, наприклад, якщо в такому взуті походити цілий день, наприклад, то потім здоров'ям будуть проблеми. Так. Це для того, щоб ну. Чому показують? Так? Тому що, наприклад, якщо пам'ятати наше дитинство, то в нас вони були не цікаві, так? Тобто вони були однотонні, ми їх не любили і ну, так, нам не хотілося таке взувати. Зараз просто настільки, навіть я бачу, що діти, що ми дорослі, навіть я сама, в мене дві пари, тобто є короткі і є ну, тобто довгі. І вони яскраві, тобто хочеться навіть, якщо весени, так? Переважно що в нас? Туман. Брудно, так? Тобто нема настрою. І ти взуваєш ці гумові чоботи яскравого кольору, чи якийсь принт, чи квіти якісь. Так? І тобі вже, по-перше, в ноги сухо, по-друге, ти теж дивишся там, і в тебе вже настрій появляється. Але, звичайно, це не для носіння такого. Просто мені подобається те, що може бути і, скажімо так, комфортно, зручно так? Для, ну, для здоров'я ніг, і ще й гарно. Ну, чому ні? А щодо грубого взуття, це вже фактично другий сезон, коли це взуття ну, залишається в тренді. От. І мені дуже подобається, що не тільки можна, наприклад, зараз, бо модно також шкіра, то, ну, total look, тобто повністю шкіра, це може бути і сорочка, і спідниця, і плаття, чоботи, чи черевички якісь, наприклад, так, там плащ до того, шкіряний, там сумка, ну, все, що завгодно, навіть берет, так? І можуть бути може бути грубе масивне взуття, так? Тобто воно може, чи, наприклад, комбінзон шкіряний і грубе взуття, там, чи шкіряні штани. А з другої сторони, можна навпаки брати, наприклад, якісь легкі сукні, так, довжини міді, чи навіть можуть бути довжини міні, так? Але ну, такі, щоб просто пасували, щоб не було вульгарно. І брати оце грубе взуття на шнурках, так? Такі армійські навіть. І воно настільки гарно виглядає, воно таке поєднання якесь. Ти така і романтична водночас, а з другої сторони так ніби тримаєшся на трішки землі. Трішки брутально. Так, скажімо так, ну, достатньо на таких рівних ногах, так? Тобто, ну, воно класно, мені взагалі дуже подобається, тому що зараз мода дає дуже великий вибір. І простір кожна людина, для фантазії. Звичайно, кожна людина може для себе вибрати те, що їй підходить. Ми згадали про шкіряні речі, то все ж таки курточку мені можна залишити, чи щось в ній не так? Саме ця куртка, вона вже просто не актуальна. Тобто сама шкіряна куртка, взагалі зараз плащі, тобто ну, як тренч. Так? От тренч, якщо ще декілька сезонів тому вони були спочатку вони були там такої короткої довжини, так, потім вони були вже до колін, зараз вони мають бути міді, тобто нижче колін. От. І так само, наприклад, за шкіряну куртку, вона сама шкіра, так, як тканина, вона актуальна, але модель її не актуальна. Тобто це або має бути куртка-косуха, тобто трошки вона має бути іншої зовсім моделі. По-перше, довжина також вона не актуальна, але так само косуха може, зараз я бачу, дівчатка ходять, дуже такі короткі вони, вони такі не мають бути. Вони не мають бути ні занадто короткими, тобто, ні наприклад, занадто, щоб був між штанами чи спідницею різниця. Тобто воно має бути, ну, деталія, так, скажімо.
і не мають бути довші, наприклад, так, наприклад, бедра, так? Угу. Тобто вона має бути там, де талія трошечки може бути нижче, буквально на пару сантиметрів. Тобто це просто крайне актуально. Ну, добре, ви згадали, що чоловіки також зараз більше почали приділяти ставати модниками. Якщо залишити класичні якісь варіанти осіннього гардеробу, осіннього луку чоловічого для чоловіків, що є модним цієї осені? Довгі плащі кремового кольору, косухи, що ще? Ви про зараз про класичний образ чи щось таке? Це може цікаве? Бути, ну, більше, мабуть, схиляємося до кежуал, до повсякденного стилю одягу. Який він для чоловіка? Ну, в першу чергу зараз я хочу зробити також таку ремарку, що зараз чоловіча мода, вона навіть, напевне, деколи і випереджає жіночу. Вау! І деколи навіть, от, наприклад, якщо колись було, припустимо, там, кольори, тканини, принти для жінок одні, для чоловіків інші, зараз воно навіть якось змішалося, так, воно перегукується. От, і, наприклад, для чоловіків зараз також от спортивний стиль, так, і класика, тобто, наприклад, костюм і кросівки, так, також ця сама шкіра, тобто плащі. Далі тренчі, але такі також вони мають бути достатньо масивними, тобто ну, не по фігурі, так? Тобто, ну, це те саме, що жіночне зараз, так? Про жінок говорити. Ми також носимо зараз оверсайз. Тобто ті самі речі. Піджаки з великими плечима, так? Такі, як ми ніби з вас знімаємо. А ви ще з когось старшого і більшого знімаєте. Та. Так, тобто, оце, ну, тобто така, так, знову ж таки та сама шкіра, тобто, що і косухи, і штани шкіряні, і ті самі сорочки шкіряні, і ті самі плащі, але знову ж таки довжини, тобто міді. Ті самі грубі, грубе взуття, так, на шнурівках взуття, поєднання таке. До речі, що саме цікаве, от принти, так, якщо, наприклад, спам'ятаєтеся, бо я вам вже не раз говорили про звіриний принт, так, і про ляпіор, про тигра, так, тобто, то зараз, ну, так само чоловіки на рівні вдягають, але, звичайно, що якщо чоловік вдягне штани в тигровий принт, то якось воно буде трошки дивно. Тобто, це на верхню частину тіла тоді, наприклад, можна вдягати, там, з футболку, сорочку. Навіть зараз є такі теплі шерстяні светри, які мають виріз такий V-образний, так? І вони можуть бути або окантовка, ну, в тигровий принт, зміїний принт, от, або навіть, наприклад, сорочка і можуть бути просто рукавчики в такому, ну, тобто, це може бути взуття, наприклад, в тигровий принт, шарф. Так? Тобто воно перегукується дуже, так. Що стосується так само ще чоловіків? Аксесуари, так? Тобто, якщо колись ніхто не надавав цьому значення, зараз навпаки. Ті самі шапки, ті самі шарфи, сумки, величезна правильно? Величезна кількість шкіряних сумок там чи бананок, це також як можна. Так, що великі, що малі. Тобто зараз чоловіки на рівні з жінками і просто бажання і, ну, хотіти якось виділятися. А, і ще хотіла сказати, що стосується жінок. Про принти я просто заговорила, так? Тобто зараз більше, вже якщо, наприклад, там була модна більш тигр, зараз більше зебра, наприклад, чи змія. Але саме цікаве, можна поєднувати, наприклад, припустимо, рожева зебра, там, синя змія. Нетипове таке. Так, нетипове, бо воно вже трошки проїлося, хочеться якось так більш розноманітнити, щоб цікавіше було. Знову ж таки, інформацію, яку я вичитала перед ефіром, що все ж таки повертаються 70-ті, так, в моді. Що саме з 70-х повертається? Абсолютно все чи деякі елементи? Ну, все не може повернутися. Завжди мода, вона циклічна, але вона трошки, як сказати, вона все одно трошечки вирізняється. Так? Це ті самі і спідниці, це ті самі штани, банани, так? Які достатньо широкі, ну, роблять широкими бедра. Різні сукні, так само, якщо подивитись, наприклад, недавно теж бачила допис одної подруги в Фейсбуці, так? Вона каже, я приїхала в село, там теж вони там щось складали, і витягнула вона сукні мами, так? Тобто, коли вона була в молодості. І вони актуальні, дійсно, ну, там, трошки, можливо, там, можна було підкоригувати там рукав, ну, але в принципі силует, тканина, так? Тобто принт. Навіть той самий принт. Так, звичайно, воно актуально, тобто воно перегукується. Ті самі, наприклад, ну, також ті самі блузки, так, з такими, ну, рукавами, плечима, так. Банти різні, так? Тобто воно все
от повторюється, так, але воно все одно якось видозмінюється. Тобто точна копія не може перенестися на наш час, але все ж таки елементи, вони все одно переходять і якось в інтегруються в моду сучасну. Зараз вже знов актуально, то якщо ви, можливо, бачили, так, взуття, яке має квадратний носочок. Ага. Так, і такі вони виглядають такі смішні, і нам завжди здається, що то щось смішно, хто його буде носити. Завжди, знаєте, як я говорю, що коли, наприклад, спілкуєшся, людині показуєш, що це там трендове, це модне, там, наприклад, треба щось внести, хоча б там якусь одиницю, щоб модно. І ще такі, о Боже, хто це буде носити? Так, тобто носять самі сміливі в першу чергу. Але вже потім починають вже більше скуповувати, і вже коли всі носять, то це вже взагалі не тренд. Так раз, коли вже всі носять, то це вже не модно. Тобто треба також від цього відштовхуватись. Оля, спасибі тобі величезне, що ти сьогодні до нас завітала. Направду, ти нас просвітила, і не тільки нас, а наших телеглядачів. Зрештою, думаю, ти погодишся з думкою моєю, що мода – це дуже круто, але насправді головне, аби твій образ тобі дарував хороший настрій, правда ж? Звичайно. І пасував тобі не обов'язково гнатися за трендами, а підбирати одяг такий, який личить вам. І більше того, якщо ви все ж таки знаходите в маминій шафі чи в татовій шафі речі, які вам до вподоби, сміливо одягайте їх, бо вони повертаються в моду. І ви завжди будете в тренді. Оля Вінницька була у нас у студії. Дякуємо.